Вітаю, шановні, я директор видавництва час майстрів. За порогом локдаун, але не привід для видавництва час майстрів зупинити своє виробництво. Тому на часі чекайте нову книжку Дивні Пригоди недивної вчительки. Це десь біля ста оповідок. в анекдотичному стилі, смішні, юморні. Де головною героїнею виступає вчителька на ім'я Тамарочка Павлівна. Їй завидує практично весь клас. Уявіть, у Тамарочки Павлівни найбільший бутерброд у всьому класі. Більш того, її чоловік офіцер у діючій української армії, і тому вона має змогу стрілянути з настоящої гармати. Ото да! Велика купа пригод, які з задоволенням читають навіть ті, хто не любить читати, коротенькі, веселі, смішні на актуальні теми. Чому ми видали цю книжку? Чому ми вам радимо на неї звернути увагу? Знаєте, я розкажу вам історію про те, як ми взяли її редакційний план, запропонувала нам це. Наталія Чернешова, зверніть увагу на цей рукопис, сказала вона. Наталю Чернишову, відому, українську мультиприкаторшу, я сильно поважаю, тому не міг не звернути увагу на її пораду. Прочитав рукопис і думаю: так, стоп, видавництво час майстрів створює книги, які розгортаєш з насолодою, читаєш з захопленням, не можеш відірватися, а закриваєш, збагатившись. І я не розумію, що в цих оповідках збагатившись. Чим ці оповідки збагатять дітей? Де та точка росту, від якої діти починають рости і еволюціонувати? Я позвонив до Наталі Чернишова і сказав: знаєте, Наталя, напевно, я відмовлюсь від цього рукопису по тій та й тій Вона Каже: Олег, не спішіть. Почитайте ще раз. Хм. Ну, з повагою віднісся, прочитав ще раз. Не зрозумів, але в мене виникла ідея почитати безпосередньо дітям. Моя донька навчалась тоді у Монтесорі, в другому класі, напевно. І в них є традиція, вони збираються перед заняттями на коврі і обговорюють минулий день чи якісь плани, на якісь теми в них бувають ці збори. І я напросився до них читати дітям. А я бачив, як діти сміялись. А Як вони мене ще просили, почитайте ще, а ще, а ще, а ще. А ще. А де можна купити таку книжку? І я там, коли читав, збагнув. Збагнув еволюційність цієї книжки в тому, що вона розвиває чувство, почуття гумору в дітях. Відноситись з гумором до викликів свого життя це дуже еволюційно. Тому раджу до читання. Пригоди Тамарочки Павлівни, видавничо час майстрів, вбачає в них еволюційний сенс. Читають навіть ті, хто не любить читати. Ще раз наголошую, бо це актуальний на сьогодні. Актуальні на сьогодні питання невеличкі, смішні, з першого прочитання починають чіпляти. Дякую, щасти. З вами був Семененко Олег на локдауні і видавництво час майстрів.